Доброго дня, друзі. Ми приїхали в Полтавську область. Сівалку ми відвантажували клієнту у лютому місяці. Зараз ми приїхали до нього в гості. Запитати, які проблеми були, чи були проблеми, які зауваження, що сподобалося, що не сподобалося. Зараз потім поїдемо на поле, подивимося в сходи, як зійшло, який результат. Поїхали дивитися. Ось, друзі, ми приїхали на поле, де Юрій посіяв сою. Юрій, скажіть, будь ласка, коли ви почали сіяти сою? Соя сіяла на початку травня, перше-друге число. На другому полі 5-го сіяв точно. Дивлюся, сходи гарні, рівномірні. Як сівалка спрацювала? Були якісь там зауваження? Чи все нормально виходило? По сівалці там ніяких зауважень не було, в принципі, до того, що я просто перший раз поки привик до неї. А скільки це тут у вас гектарів засіяло? 12 гектарів. Соя сіялась взагалі без сівальщика, ніде жодного пропуску. Мені дуже сподобалось. Це вона вже, дивлюся, вже скоро цвіст. Вона вже викидає, вже в'яжеться. Тут дуже внизу є стрюки. Малечі там. Як додивиться. Ось дивись. Маленькі. Бачите, вже перші стрючки йдуть. Ось великі вже. Бачите? Бачиш? Соя елітна, Полтава насіння покупав. Я знаю, що ви купляли у нас сівалку без добрив. Чимось удобряли чи... Розкидав так, по 100 кілограм. НПК. НПК по 100 кілограм розкидав лійкою і підкультивати, підкультивації. Я зрозуміла. Сходи рівномірні, ні волни нема, ні дають, все ідеально. Супер, красиво. І скільки це виходить, ви сівалкою сої засіяли в цьому році? 35 гектарів. Тільки сої? Сої. А то ще ж людям сіяв. Ну і на тих дільницях землі також все рівномірно. Чи там був інший сорт? Там інший сорт, там є нюанси, тому що на тим полі не було дождю. І зараз це пікло дощі є, і це по оранці. А там у мене експеримент по дісковці. По дісковці десь 85% був схож, а зараз пішов під ґрунт після дощів. Там мені трошки буде затруднительно при молодьбі. А тут чим я послухала? О, тутуранка. Тутуранка. Я зрозуміла. Чизель? Ні. Ще не плануєте? Поки не знаю. Все впирається в гроші і в війну. Вона скоро закінчиться, все буде хорошо. Ну, як не заберуть воювач. Все буде хорошо, давайте не будемо про погане. Ось, бачите, які гарні сходи. Засіяно сою за допомогою нашої сівалки 2,7. Юрій брав сівалку без добрив. Результат на ліцо, як кажуть. Прикладка дуже гарна річ. Дякуємо, до зустрічі.